Ми в коаліційній угоді прописали дуже важливу річ – не менше 3% на сектор оборони. Це, до речі, от є те, що називається натівський стандарт. Ви знаєте, що в країні НАТО це прописано теж в нормативних документах. В минулому році ми прийняли бюджет з цими нормативами. Бюджет виконано. Я дуже вдячний прем'єр-міністру. Ви знаєте, що всі, умовно кажучи, платіжки Міноборони не затримувались ні дня. І якщо Кабінет міністрів подасть бюджет з такою ж ідеологією, я буду категорично переконувати своїх колег, що його треба підтримати. Ми зараз тільки-тільки стаємо на ноги, як держава, тільки-тільки відтворюємо свою обороноздатність, сегмент оборони. Ми зробили колосальну роботу, але, на жаль, цього мало. Тому що та ж Росія, щоб ви розуміли, вона за останні 25 років вона про свою армію дбала. Російський оборонний бюджет на цей рік, дивлячись на те, що у Путіна фактично економічний колапс, він його збільшив 1,5 рази. Але ми повинні прийняти цей бюджет, і оцих 50-60 мільярдів гривень ми повинні ефективно потратити на підняття обороноздатності. Ви знаєте, я повторював це 100 раз, і ще раз повторю, нікого не буде нічого цікавити, якщо путінські танки зайдуть до моста Патона. А це, на жаль, цей сценарій, він ще не знятий з порядку денного.